Вітаю вас, це «Тема дня». Сьогодні ми говоритимемо про подію, яка мала місце у ці вихідні в обласному театрі молоді. В соцмережах з'явилися світлини, встановлені у фойє театру новорічної ялинки. Користувачі повідомляли про те, що це дерево ще у суботу знаходилось перед будівлею театру. Втім, працівники закладу спиляли ялинку та розмістили її у фойє. Наша знімальна група виїхала до театру. Ну і, власне, ось що ми сьогодні побачили. Ось це, власне, будівля театру. На цьому місці, от ви бачите, якраз на ганку знаходилась ялинка. Вона була висаджена кілька десятиріч тому, задовго до того, як в цій будівлі оселився театр молоді, ще коли тут був будинок культури будівельників. І, власне, зараз на цьому місці немає ніякої рослинності. Залишки стовбуру, як ми можемо бачити, були засипані землею. Ну, спилену ялинку, наскільки нам стало відомо, і як повідомляли запоріжці, занесли у фойє, де встановили і прикрасили. Тут будуть проводитись святкові заходи для дітей, і ось так, власне, і виглядає зараз ця ялинка. Ну і, власне, у соцмережах запоріжці не висловлювались проти святкування, але після появи фото у Фейсбуці під ними з'явилися пости, в яких жителі міста висловлювали невдоволення тим, що заради 3 тижнів новорічних свят було спилене хвойне дерево, яке прикрашало площу перед будівлею більше 40 років. Після цього адміністрація театру молоді змушена була виправдовуватись. Зокрема, у Фейсбуці з'явився пост Надії Петренко, заступниці керівника театру молоді. У ньому йшлось про те, що дерево старе і може нести небезпеку життю відвідувачів, а також про те, що коріння ялинки руйнують ганок та сходи. Крім того, нічого незаконного у тому, що ялинку було спилено, немає, оскільки працівники театру дотримувались порядку списання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Запорізької області шляхом ліквідації, який затверджений Запорізькою обласною радою. Тим не менш, свідки того, як зносилась ялинка, викликали поліцію для з'ясування обставин та перевірки законності дій. До театру приїхав наряд патрульної поліції. Ось що нам повідомила речниця Нацполіції в Запорізькій області Катерина Людвик. Ми зв'язалися з нею телефоном. На даний виклик спочатку приїжджала патрульна поліція, в результаті була викликана слідчо-оперативна група Вознесенівського відділку поліції. Представник даного підприємства зазначив, що має дозвільні документи. В результаті ця інформація не підтвердилась, тому за даним фактом для встановлення всіх обставин триває перевірка. Власне, ця подія обговорювалася у соцмережах протягом останніх 2 днів. Відповідні повідомлення перепощувалися десятки разів. І сьогодні ми спробуємо розібратися саме в цій ситуації, а також говоритимемо про те, чи вистачає дерев у Запоріжжі, хто надає дозволи на їх демонтаж і як вберегти зелені насадження від вандалів. Там ми сьогодні намагалися отримати коментар від директора театру молоді Віталія Шкляренка, але його заступниця Надія Петренко повідомила нам, що він вкрай зайнятий підготовкою до свят і не має часу з нами спілкуватись, а сама вона давати нам коментарі не буде. Тож, у студії Суспільного Юлія Іванова, начальник відділу екологічної безпеки міського управління з питань екологічної безпеки, та Валентина Дзюба, заступник директора комунального підприємства «Зеленбуд». Вітаю вас. Перше запитання. Скажіть, ось те, що ви побачили, наскільки законним чи незаконним було рішення щодо демонтажу ялинки перед будівлею обласного театру молоді? Ну, любое зелене насаждення, яке намеревается субъект хозяйствования снести, необходимо получить соответствующие разрешающие документы. Это должно быть в первую очередь обращение в исполнительный комитет городского совета с заявлением с просьбой удалить дерево по той или иной причине с указанием места расположения этого дерева. И тогда постоянно действующая комиссия в городе, которая устанавливает состояние деревьев, выезжает на место, составляет акт
и на основании этого акта можно уже потом удалять деревья аварийные. Ну ось у цьому випадку є посилання на рішення обласної ради, що підприємства можуть самостійно на власний розсуд займатися списанням майна, якщо воно коштує менше 20 тисяч гривень. Ну ось таке посилання. Є закон України о благоустройстві населених пунктів, в якому чітко прописано, яким образом осуществляється удалення деревьев в населених пунктах. И этим же законом прописано, что порядок удаления зеленых насаждений в населенных пунктах утверждается постановлением Кабинета министров. Такое постановление есть, и на основании этих законодательных документов и происходит процедура удаления зеленых насаждений. Пані Юля, чи можемо зараз так дещо детальніше покроково пройти, яку процедуру мала б витримати, мала б витримати адміністрація театру, аби знести ялинку, якщо вона їм навіть заважала, як пишеться, руйнувала ганок, сходи, ось. І в случае, если балансодержатель считает, что на территории, принадлежащей или находится в его обслуживании, находятся деревья, которые являются аварийными, они должны обратиться, эти балансодержатели, обратиться должны в исполком, как я уже говорила, с заявлением, с просьбой оформить документы на удаление зеленых насаждений в связи с их аварийным состоянием. Заявление рассматривается, создается комиссия, вернее, собираются ее члены для работы. Члены комиссии выезжают на место, осматривают эти зеленые насаждения, определяют их состояние. Далее идет оформление акта, подписание акта всеми членами этой комиссии. И также членом комиссии является и заявитель, то есть в его присутствии происходит, он есть членом этой комиссии, происходит обследование этих зеленых насаждений. Далее это так подписывается, выдается всем членам комиссии, и в том числе и заявителю, как руководство к действию по удалению именно тех деревьев, которые комиссия визнала, определила как аварийные. А чи відомо вам, чи було таке звернення з боку театру молоді? Насколько мне известно, такого обращения не было. Во всяком случае, в исполнительный комитет, в управлении экологии такое заявление не поступало. Якщо говорити от про ситуацію в цілому, хто визначає ступінь відповідальності за подібні дії? І якою, власне, може бути сама відповідальність за подібні дії? Ну, удаление зеленых насаждений без соответствующих документов – это есть нарушением закона Украины о благоустройстве на населенных пунктах. Я уже об этом говорила. Поэтому только инспекция экологическая, государственная экологическая инспекция в Запорожской области и также инспекция по благоустройству городского совета могут применить какие-то меры воздействия к нарушителям законодательства. Поэтому инспекционная их роль в этом именно установить долю ответственности за нарушение законодательства. Ну, ми, власне, почекавились про відповідальність за незаконне знесення дерев у заступника начальника екоінспекції в Запорізькій області Артема Кизима. І ось що він нам у телефонному режимі повідомив. В залежності від місця скоєння правопорушення, знесення хвойних насаджень, передбачена відповідальність статтями 65 прим. 1, статті 153 та статті 91 Кодексу про адміністративне правопорушення. Передбачена відповідальність у розмірі від 255 гривень до 2655 гривень з подальшим розрахунком шкоди за кожне незаконне знесення дерев хвойних порід в залежності від діаметру. Тобто розрахунок шкоди здійснюється не за віковим признаком, а за діаметром знесеного дерева. Тобто якщо дерево 50 см, то розмір штрафних санкцій, тобто шкоди, може досягати і 10, і 15 тисяч гривень. Відповідальність адміністративна, але якщо розмір шкоди буде істотний, ми, каже інспекція, передає матеріали до правоохоронних органів для вжиття відповідних заходів та вирішення питання про відкриття кримінального провадження.
А пані Юлю, ну якщо перед будівлею тієї чи іншої установи, ми вже відходимо від ось цієї ситуації з театром молоді. Якщо перед будівлею тієї чи іншої установи або будинку знаходиться аварійне дерево, або дерево, що заважає будівництву, ви вже трохи сказали про те, яка процедура має бути витримана, але чи однаково вона для фізичних осіб, тобто для людини, який заважає дерево, аварійне, скажімо, біля, яке знаходиться біля її будинку безпосередньо, і для юридичних осіб, для, наприклад, там власників магазинів, у кого ось дерево заважає створити парковку або розширити, ну, будь-які інші різні ситуації. Обращення можуть бути по різним причинам. Да? Це може бути і аварійне дерево, це може бути і ті зелені насадження, які попадають в зону будівництва або в зону реконструкції, ну, того чи іного здання або сооруження. В будь-якому випадку, либо на аварійне, либо під будівництво і під реконструкцію, необхідно отримати документи. Процедура немного відрізняється. З аварійними деревами гораздо проще, оскільки вони составляють угрозу життю і здоров'ю граждан. И возможно повреждение зданий, возможно повреждение линии электропередач, поэтому эти деревья нужно своевременно убирать. Вот. А что касается процедуры получения документов под строительство и под застройку, под реконструкцию, то здесь помимо акта обследования зеленых насаждений еще готовится проект решения исполкома нашим управлением. Этот проект решения несет в себе информацию о количестве деревьев и о сумме восстановительной стоимости, которую платит тот субъект хозяйствования, который проводит строительство или реконструкцию, за те зеленые насаждения, которые он удаляет под свою стройку. Далее принимается решение исполнительного комитета, либо не принимается решение исполнительного комитета, и на основании оплачивается эта восстановительная стоимость субъектом хозяйствования, и на основании решения исполнительного комитета мы готовим ордер на удаление зеленых насаждений. То есть процедура более длительная, более такая серьезная, скажем так, и это идет через решение исполнительного комитета городского совета. И скажу по поводу приусадебных участков. Приусадебные участки, там решение принимает именно хозяин своей территории, и деревья он удаляет самостоятельно. Если дерево, конечно же, растет на уличной сети, то тут уже зона ответственности районной администрации, и там тогда вопрос оформления документов и удаления решает именно она. Пані Юлю, мені підказують, у нас є телефонний дзвінок до нашої студії. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Здравствуйте. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. У мене вопрос именно по пилу деревьев. У нас возле на Ивановской 16 пилили елку и сосну. Метров по 10 деревья. Здоровые, никаких поражений, ничего. Потому что захотел человек, живущий в этом доме, который рядом, на Ивановской 16. Вызывали милицию, звонили в райисполком, звонили 1580. Ну, как бы вы рассказываете, что законы действуют, а ничего не действует на самом деле. Живые, здоровые деревья, город Запорожье, экологически загрязненный город, люди ездят отдыхать, подышать воздухом этими елками и соснами. У нас спилили здоровые деревья. Никто ничего никак не отреагировал на сигнал. Как это объяснить? Можно теоретически рассуждать сколько угодно, а практически ничего не делается. Ми почули ваше запитання, але практична сторона, хто за це відповідає? Екоінспекція? Функції контролю осуществляє, да, екологічна інспекція, яка є. Вот коментував сьогодні начальник цієї інспекції. Артем Кижин. То, що можна порадити нашій телеглядачці? Ну, я, конечно, затрудняюсь сказать насчет того, есть ли у них документы. Вот, мало ли, я не знаю, человек проверял или не проверял документы. Это полномочия и полиции в том числе проверить наличие документов на снос этих деревьев. То есть были документы или нет, тут уже нужно понимать. Если заявитель хочет узнать о том, были ли выданы документы, он может обратиться в наше управление, получить такую информацию. А что касается мер воздействия, то я опять повторюсь, существуют инспекции, которые принимают меры по предотвращению как бы в подальшем таких нарушений, виновных
притягувати відповідальності. Пані Юлія, і ще таке питання. Якщо говорити про процедуру надання дозволів на демонтаж дерев, скільки вона може тривати по часу? І в яку суму може обійтися людині, якій це потрібно? Ну, процедура в связи с тем, что это работа не одного человека, а работа большой комиссии, в состав которой входят и представители районных администраций, и представители коммунального предприятия «Зеленстрой», вот, и представитель той же государственной экологической инспекции в Запорожской области. Поэтому, в принципе, эта работа где-то до месяца это может проходить, в зависимости еще от сложности, от объекта, потому что бывают разные ситуации, бывает одно дерево, бывает их гораздо больше и требует большего внимания. Пані Валентино, і до вас запитання. Як багато дерев демонтується у Запоріжжі і як багато нових дерев висаджується? Ну і, власне, на ваш погляд, чи достатньо для міста є ось та кількість дерев, яка зараз є у Запоріжжі? Ну, в нашем городе удаление деревьев не только наше предприятие выполняет, поэтому именно по городу я затрудняюсь ответить, не владею этой цифрой. Ну, а по нашему предприятию акты экологии, которые оформляются администрациями, они являются балансосодержателями своих территорий в городе. На основании договоров, которые мы заключаем и с администрациями, и с департаментом инфраструктуры, выполняем работы по удалению. И также мы высаживаем новые. За последние 3 года наше предприятие выполнило работы по высадке деревьев. Деревья высадили около 6 000, кустарников около 21 000. Поэтому, ну, в принципе, количество не маленькое, ну, такое. Но, конечно, для нашего города зеленые насаждения, они как воздух необходимы. Но я считаю, что высаживать можно было бы еще больше, поэтому. А что заважает? Ну, во-первых, большая проблема высадки новых деревьев состоит в том, что при высадке мы должны согласовать со всеми предприятиями, ну, где проходят подземные коммуникации. Это и коммунальное предприятие «Водоканал» с их сетями, «Укртелеком», «Электросети», в общем, ну, такие вот предприятия. Поэтому и бывают такие случаи, что вот деревья старые росли по 20, по 30 лет, оно аварийное, его удалили, а на место этого дерева хотели высадить новое, а разрешение не получаем, потому что там какие-то сети проходят. Раньше, я не знаю, как они высаживались, эти деревья, какие были нормы, сейчас очень большая эта проблема, и вот жители обращаются к нам, мы им говорим, что нам не разрешают, они не могут понять, а как же это дерево раньше росло. На этот вопрос я затрудняюсь ответить, как вы раньше вообще высаживали. Ну, а вообще... Минулої неділі, минулого тижня, на вулиці Перемоги зеленгоспом було висаджено кілька десятків блакитних ялинок. А вже 17 грудня з'явилася інформація про те, що верхівки 3 ялинок виявилися опиленими та зламаними. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Сабо, головний агроном зеленгоспу. Висаджені ялинки вирощувалися до посадки 18 років, але якомусь естету, а простіше говорячи, відходу соціуму, здалося, що зламаними вони виглядають краще. Результат – 3 понівечених дерева. Про це написав Дмитро Сабо. Наша знімальна група сьогодні проїхала вулицею Перемоги. Ми побачили, що там продовжують працювати комунальники, але зламані дерева були вже замінені. Скажіть, яка відповідальність передбачена за такі дії? І головне, яким чином, на ваш погляд, можна було б запобігти таким актам вандалізму? Оскільки, ну, про відповідальність вже певною мірою і Артем Кизим сказав, але запобігти? Ось тут головне питання. Ну, ви знаєте, саме, на мій взгляд, от, саме головне, що повинно бути, це чоловік, якщо попався, да, от, за таким от дійством, повинні бути штрафи. Большие штрафы. Вот тогда люди, ну, я думаю, больше не будут лезть с такими вот намерениями плохими, поэтому. Пані Юля, я хотел бы почути вашу думку с этого приводу. Ну, деревья, конечно,
пытаются защитить каким-то образом в предновогодние праздники. В том числе и Зеленстрой обрабатывает их раствором специальным, как бы отпугнуть тех людей, которые позарились на наших красавиц. Но все-таки все равно факты существуют, поэтому здесь, мне кажется, больше работа должна быть и полиции в первую очередь, потому что ну, то, что сознание граждан должно быть выше, чем оно есть, это в первую очередь, но то, что контроль должен быть со стороны правоохранительных органов, это безусловно. Пані Вікторія, а що це за розчин, яким обробляють дерева? Це спеціальне средство антивандальне, як ми його називаємо. Состоит из, в принципе, таких простых ингредиентов, но мы еще добавляем отдельное специальное вещество, которое начинает в помещении такой вот запах специфический выделять. Поэтому ну, надеемся, что это хоть как-то людей... Ну, мне, на мой взгляд, если человек эту верхушку, обработанную этой смесью, спилил, я думаю, он у себя не поставит. Он эту смесь как-то ну, водой смоет и уже будет продавать. И поэтому человек, который купит, он не владеет этой ситуацией. Поэтому вот. Повертаючись до теми висадки нових дерев. Для того, аби демонтувати дерево, потрібні перевірки, рішення, дозволи. Скажіть, а наскільки легко ось пересічній людині висадити самостійно дерево. Для цього також потрібні дозволи? Тому що, ну, ось те, що ви говорили, пані Валентино, що ну, не завжди все так просто. Ось людина захотіла посадити акацію у себе перед під'їздом. Ну, теж ж, возле під'їздів, домів, там ж теж ці всі комунікації. В принципі, нічого складного. Він може обратитися в своє управління, яке вот, приналежить цей дом, посмотреть ці всі зйомки, викопати ямку і посадити дерево не составить ніякого труда. Але якщо він не подивиться, просто вкине саджанець, він буде нести за свою відповідальність чи не буде? Можуть просто обратитися к нему, от якщо знають, що цей чоловік висадив це дерево, можуть к нему обратитися, щоб він це дерево пересадив просто-напросто в інше місце, ну, на котором можна висаджувати. А зараз у Запоріжжі вже працюють ялинкові базари. Скажіть, звідки завозять до них ялинки, і чи завжди торговці торгують законно? Ну, можливо, ось три зламані або спилені на вулиці Перемоги верхівки блакитних ялинок десь виставлені на продаж. Да, ну, в таких точках ці верхушки не виставлять, це однозначно, тому що продають з ліцензіями ці всі ёлки, ну, ели і сосни, якими торгують. У них є спеціальні бірочки, які на дерев'я вішають. А верхушки, я сумніваюся, це где-то так. Зараз я пропоную ще один коментар заступника начальника екоінспекції в Запорізькій області Артема Казима щодо того, як ведеться робота з виявленням вандалів і з виявлення тих, хто незаконно зносить ялинки. Будь ласка. З 12 грудня Держекоінспекції проводяться заходи на території Запорізької області. Станом на сьогодні вже державними інспекторами складено 3 протоколи про адміністративне правопорушення за незаконне знесення дерев хвойних порід та накладення адміністративних стягнень на 3 громадян. Робота буде триватиме до 14 січня 2019 року. Пані Юля, пані Вікторія, є ще, на превеликий жаль, до вас запитання, але зовсім немає часу. Я дякую вам за участь у нашій програмі, шановні телеглядачі. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Юлією Івановою, начальником відділу екологічної безпеки міського управління з питань екологічної безпеки, та Валентиною Дзюбою, заступником директора Зеленбуду. На цьому все, прощаюся з вами, на все добре, дякую. На все добре.